Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. 11 січня на календарі. За бортом у нас мінус 11 градусів. І сьогодні в нас є дуже влучна нагода відкрити сезон рибалки 2023 по Платві. Сьогодні ми видвинулись на водосховище на Кременчуцьке. Не знаю, стало воно чи ні. Вчора була ледь-ледь тільки корочка, але ж мінус 11 дави. Тому з'їздимо та подивимось. Та ні, друзі, мабуть, рановато. Багато промоїн, ну, взагалі вода по під берегом гуляє. І чуть прям як крига на кригу наїжджає, такий звук прям рановато. Да, ще поки що корочка. Мабуть, пару днів і можна їхати. Лід так понабивало, можна і ноги поламати. Друзі, всім привіт, я вас вітаю. Ну що, ми з вами на рибальці на водосховище. А сьогодні ми з вами все ж таки вибрались на кригу. Бачите, вже став лід. І що ж, сьогодні ми з вами будемо намагатися піймати крупну мірну платву. Сьогодні я рибачу з Андрюхою. Андрюха там он десь. До речі, канал Крючков. Ссилочка завжди на Андрюхін канал у мене в описі під відео. Нам тут треба відійти від берега зовсім небагато, десь 150-200 метрів. Зараз ми підемо на мою минулорічну і позаминулорічну точку, там завжди клювала плотва. Ну бачите, б'ється з одного удару, крига, ну скажімо так, м'яко кажучи, не дуже хороша, але ж таки це перший лід, і я гадаю, він буде нас тримати, ну тріщинки розходяться, ну тут стрьомновато, ви бачите, да, але тут, от тут уже трошки поліпше лід, де пласти такі, знаєте, понаганяло. Ну що, от ми і на точці, дивіться, щоб ви просто розуміли, скільки у нас до берега. Можна сказати, попід берегом будемо сьогодні ловити платву, а тут, ну, блін, 180, по-моєму, метрів. Так, ну що, давайте рубанемо пару лунок і подивимось плотву в ехолотик, що воно нам покаже. Але ж я вам кажу, ця точка вона завжди роздавала, і я гадаю, тут навіть можна кормитись і просто на закорм, щоб плотва заходила, збирати її прикормкою, підождати півгодинки і все у нас буде. Вітра сьогодні майже нема, тому ми з Андрюхою без палаток. Так, а що ж нам скаже ехолотик? Батарейку я тут міняв. Подивимось. Хлоп. Ну, риба є. Пошуки риби. Да, риба відразу є, да? Андрюха. Ну, дивись, і плотва стоїть нормальним пластом. Зараз ми просто опустимо прикормкою на саме дно. 8,5 метрів, друзі, риба є, я думаю, нікуди більше ходити не треба, треба просто рибу збирати прикормкою і все буде гарно. Давайте відразу мішати прикормку. По прикормці я сьогодні взагалі затарився, у мене вчорашні рибалки, тут карась часник залишався, але ця тема не про сьогоднішній день. А сьогодні ми будемо більш профільну прикормку використовувати, є ляч кориця. А є у мене плотва коріандр. Це саме плотва коріандр, так як ми на плотву приїхали, будемо використовувати. Відразу ж замішуємо пакованчик. Мабуть, кілошку можна мішати, сміло не боятись. Це у нас не зимній карась, це у нас плотва, і кормити її треба дуже хорошо. А далі ми трошки самого антарктик-криля, самого атрактанта додаємо. Такої 50-грамової, чи скільки тут 100 грамів упаковка, ну, якщо взимку його брати, її вистачає надовго. І Antarctic Reel, друзі, must-have у кожного рибака, це я завжди кажу. Ви можете кормитись прикормкою будь-якою, але от Antarctic Reel, саме атрактант, додавати, ну, я принаймні вам рекомендую. Саме платвічна тема, ви бачите, така темна прикормочка. Так, ну що, де наш самосвал? Я гадаю, можна загружатись і кормитись.
Отакий самосвал у мене вже задрочений, я не знаю скільки йому років. Друзі, можна його заряджати і кормитись. Треба собі оновити самосвал якийсь взяти нормально. Ну чим мені цей подобається, що він доволі таки об'ємний. Пару самосвалів на лунку вигрузив і все. Уже можна сказати, хорошо накормив. Є дно. Друзі, ще дивіться, хто ловить взимку плотву на водосховище з криги. Тобто так самосвал, коли опускаєте, коли велика глибина, він, понятне ж діло, з курсу збивається. Трошки вправо-вліво відходить, тому трошки приподняли, отак потримали, щоб він остаканився рівно під лунку. Тоді вже можна відкривати. Єсть. Ось трошки прикормки попити водички. От, тобто треба вона набути своїх якостей. Андрюха замішав лящ-шоколад прикормку, в мене замішана плотва коріандр. І ми зараз так спробуємо. Одна лунка плотва коріандр, друга лунка це лящ-шоколад. До речі, також інтеркріль. Ну, а там подивимось. Я думаю, різниця невелика і по покльовкам, я думаю, буде все збиратись плотва, що туди, що туди. Тому що ну, лящ це така ж біла риба, як і плотва. Так, поки Андрюха кормиться, давайте, друзі, накапуємо чайка, відразу ж бабахнемо, тому що погодка така, ну не холодно, я би сказав, але так, знаєте, прохолодно десь. Ми з Андрюхою в Нексусах, в костюмах, вони, я б не сказав, що прям такі зимні-зимні, але ну, доволі таки комфортно. Коли на рибальці є якийсь рух, коли ти рухаєшся, то в Нексусі і при мінус 10 буде все нормально. Так, а от тобі і полотенечко. Ну, я тоді його пришпорю тут між нами десь, отак от. Щоб можна було користуватися Андрюся і мені. І поки Андрюха докормлюється, друзі, ви ж пам'ятаєте, в мене методика ловлі плотви на водосховищі така, вона собою підрозуміває те, що я завжди, от завжди при будь-якому розкладі роблю запасні лунки. От запасні лунки по-любому must have, зробив, по самосвальчику висипав, мало лішок, кльов затих, а там може плотва зібралась, а фонарна, зараз бахнемо, я навіть без ехолота. От, мабуть, десь тут, зовсім недалеко, на мутному льоду, ще дві луночки схлопнемо, і це буде правильно. Опа, а тут же ж чайок мій. А я про нього навіть і забув. Він же вичах, ми зараз отак міксанем, ще й чайок. А ну-ка. А, ще ковточок гарячого, отак буде ідеально. Так, Андрюха вже закинувся, питаю, клює, каже, та без наживки не дуже хоче, тому що наживка ж у мене сьогодні. Дивись, Андрюха, ось тобі апарік, а ось тобі вимя. Я зараз свої настрою, тоді вже в тебе візьму. Їдемо далі. А що у нас по водкам? По водкам у нас доволі все-таки стандартно, зараз вам один раз. Я не ті водки взяв, йо-моє. У мене одна грузовка є. Друзі, я тупо не ті водки взяв, я карасьові водки взяв. Це просто жестяк такий, як так воно вийшло. Так, а може у мене в машині лишилися? Є ще, друзі, невеликий зовсім відсоток того, що в багажнику автівки лежить пакет з вудочками. Але мені здається, це вже фіаско. Просто взяти тупо не ті вудочки. Це, блін, і там у мене 0,1 ліска, зовсім не та, що треба. Тут у мене 0,2, нав'язав же ж такі класні удочки, все поробив вдома, все поперев'язував. Ківки зовсім другі по тесту сюди треба. Фух. Ні, нема. Фу, блін. Ти що? Коротше, друзі, беру удочку у Андрюхи. Свої тупо провтичив вдома. Ти прикинь? Ну, але що ж, таке ж діло. Я не знаю, може одну ще свою перероблю. Будемо якось виходити з ситуації, що робити. Що, друзі, я свою першу тягну. Плотва таки не крупна, але ну, така середня плотвичка. Перша в цьому сезоні на водосховище. Бачите, поставив вимя, щоб мілость не задовбала. Тому що тут такі покльовки, ну дуже схожі на мілочовку. Нічого, зараз підійде нормальна плотва, половимо. Це 100%.
Зараз буду пробувати прив'язувати свою карасьову вудочку. Пробувати робити її під плотву. А тут 0,1 ліска. Це, ну, зовсім не годиться під водосховище, але що ж, вибору у нас нема. Спробуємо. Гачки сюди нав'яжемо. Та, мабуть, один гачок від Decoy. Це К105 Live Bait Light. Моя найулюбленіша серія гачків від Decoy. Що касається карася крупного, плотви. Не дуже зручно, друзі, це все робити на морозі, коли руки дубіють. Бачите, у мене з пальцями взагалі така проблема. І, блін, і крема у мене є нормальні. Але ж знаєте, коли кожен божий день контакт з водою, ніякий крем тобі не допоможе. Так, нав'язуємо грузок. І такий грузок 10 грамів. І все, в принципі, у нас друга вудка готова. Єсть, друзі, поки чайок вичахає, ми ще когось тут і уговорили на покльовочку. Ну і така середня плотвичка. Туди до пари. На вимя, бачите, Андрюха каже, на опаріка получше клювало. Ну зараз зовсім підпритихло. Але я чогось в опаріка не вірю. Ну у мене, якщо водосховище, то це вимя. Сапаріка, да, може і можна починати, поки плотва ще не зібралася, але вимя наше все, як то кажуть. Підходь, у мене все вже готово. Є, треба по блінчикам пройти. Якраз по три штуки. Блін, тільки їх Андрюха трошки, ні, трошки підсолив, мабуть тобі за солоні, може, не, нормально? Тобі не солод. Ага. Хорош загибчик. На вимя, друзі. Це одна із лунок. Тих, що я закармлював. Ну також, бачите розмір. Середній розмір плотви для водосховища. Ну, я б сказав, це ні о чому. Хотілося б побільше. Щось на опаріка пробував. Взагалі щось не кліє. На вимя хоч трошки покльовує. Бачите. Да, щось сьогодні плотва, ну не хоче. Ніяк. Вроді би вихолод показує. І закормились ми правильно. Ну, такое собі. Я не знаю, може к вечору розклюється. Єсть. О. Це, друзі, таке трошки получше плотва. Чергова лунка. І да, хтось клюнув. Ну це да, така непогана вже. Трошки краще. Звісно, не зімня з водосховища, така як вона має бути. Але і не дріб'язок. Щось прокльовується. Але, блін, ну чогось вона, мені здається, вона не в концентрації тут знаходиться. І тому вона так і не збирається на прикормку. Тому що кормили ми різними прикормками. Тим паче прикормки правильні, вони себе показали тільки з лучшої сторони. Просто тут, мабуть, концентрація плотви зараз невелика. І вона отак от, ну, ходить там невеличкими групками. Хто зайде на прикормку, ну, то і клюне. Оце гарно ківочок загнуло. Ну таке. Відчуваю, що плотва, да, посерйозніша. Гарна плотва, вона завжди загибає ківочок нормально. О, ну так це ж результат на сьогоднішній день, мабуть, в мене сама ліпша плотвичка. Гарно. Аби така прокльовувалась, ну, систематично, було б вообще, ну, шикарно. Сусідня лунка. Глянь, тільки опустив на сусідню лунку і відразу ж покльовка. Ну і теж плотвичка така, не дуже мілка. Середнього розміру, нормальна така. На засушить пойде. Так, ну тут, мабуть, і все. Пішліть ще крутнемося. По кругу пройдемось. Можливо, на тих лунках хтось є.
Ну да. Оце нібито, друзі, непогана потвичка проклюнулася. Та просто шикарна, я би так сказав. Не топова з водосховища, але на сьогоднішній день, ви знаєте, як то кажуть, на безріб'ї і середня плотва велика, я би так виразився. Так, друзі, докармлювався я ще часниковою прикормкою. Можливо, знаєте, якась парєще, щоб прикормка їй сьогодні потрібна. Ой, хорош. Та таке прям як з підйомом. Друзі, ну да, це таке, як і плотва, така понарядніша. Тільки б не зійшла. Ох. Ну да, це вже така більш-менш похожа на плотву особь. Дивіться, з неї кашка лізе. Тобто, ну, вона там кормиться під лункою, але їй просто що небагато. От в чому річ. Я це вже зрозумів. Ой, підзагнуло як. Ну, це, друзі, таке, нібито трошки понарядніше, але все одно. Середня плотва. Все ще на 10 метрах сижу. Зараз буду, мабуть, отсюда петлять, тому що, ну, не збирається вона, ви бачите. Вона тут тупо єдинічними особами ходить. І відразу ще одна покльовка. Ну, плотва плюс-мінус, мабуть, така сама. Ні, трошки лучше. Дві плотви кряду. Ви бачите, вона як-то... От скільки їй зайшло, стало на прикормку під лункою, стільки її клюнуло. Що, друзі, позбираємо плотву, бо тільки що на дальніх точках чайки кружляли, єлі відігнав. Вже хотіли нашу плотву стилити. То такі ушлі птахи, що я пам'ятаю позаминулий рік колись. Да, з плотвою також, що так бігаєш, плотва трудова. Потім бігаєш, та нема плотви. А воно, оказується, це чайки її підбирають. Слухай, ну трошки щось і підловився, але це не морська рибалка. Відкриваємо сьогодні водосховище, але рибалка не морська. Ну, скажімо так, не густо для водосховища. Згоден? Зовсім не густо. Що, друзі, вже вечеріє, ми почали пакуватись. Отака сьогодні була у нас рибалка. Саме відкриття, сам факт відкриття по плотві на водосховищі був, але, ну, я б не назвав це повноцінним відкриттям. Тому ми незабаром повернемось десь трошки в іншу локацію. Я просто гадаю, ми сьогодні з локацією не угадали. І обов'язково нормально відловимось по гарній, дійсно крупній плотві. Ну, а на сьогодні все. Всім пока.